Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайном, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Стрімкий розвиток математичних вчень, оптичних знань, теорії тепла, звуку, хімії, геології, мінералогії – у 1749 році з'являється перша відмінна від загальної релігійної теорія виникнення Всесвіту Земля, де величезна краплина накопиченого каміння, що знаходиться у просторі, утворює форму, після чого поступово її верхній шар стає більш щільним, завдяки чому виникає життя та людина. У ботаніці починають виявляти різновиди статі рослин, відповідно до комах та савців. Вчені починають міркувати щодо виникнення істот здичавілих людей, яких все частіше привозять до Франції з віддалених куточків землі. З'являються думки щодо створення життя на нашій землі і навіть їх можливе виникнення на інших кам'яних кулях, подібних до нашої. Вчені, що писали різноманітно про все, створювали дивовижну атмосферу інтелектуальної свободи, яку мало хто хотів втрачати. Часи просвітництва у Франції утворювали умови для виникнення революції 1789 року. Просвітництво охопило достатньо широке коло соціальних та наукових питань, які повинні були бути радикально переосмислені молоддю. Слід зауважити, що в ті буремні часи античність все ще мала владу над митцями. Однак людина нової генерації більш натхненно дивилась на образ Риму, аніж попередні покоління на образ Греції. Цьому безперечно сприяв значний успіх римської історії. Більше того, на державному рівні такий напрямок розвитку мистецтва у Франції був невимушено утворений самою владою. Адже заснована ще у 1663 році Римська премія, яку заснувала Французька академія мистецтв, що знаходилась на території Італії у Римі, вона мала значний вплив на мистецтво Франції завдяки великій кількості талановитих учнів. Художники, гравери, скульптори, архітектори та композитори, більшість з яких мала змогу навчатись там безкоштовно через пряме фінансування влади та, зокрема, короля Людовіка XIV. Жак-Луї Девід, лауреат Римської премії, народився у Франції, Париж 1748 року та помер 1825 року. Жак-Луї Девід починав свою художню кар'єру в часи, коли в мистецтві Франції панувало рококо. Він навіть намагався стати учнем популярного на той час представника стилю рококо Франсуа Буше. Але мода на рококо переживала не найкращі часи, і Буше закидали неприродність, штучність його фарб та сюжетів. Тому він порадив молодому Девіду навчатися у художника Мозефа Марі В'єна. І тільки після тривалого перебування і наполегливої праці у Римі з 1775 по 1780 роки виникає абсолютно інший митець. Послідовник класицизму давньоримського зразка, його найкращий представник у мистецтві Франції 18 століття. Програмним твором у навчанні цього періоду стала картина «Присяга Горації» 1784 року «Фоліє на полотні». Жодних маленьких фігур, жодної метушні, жодних солоденько-цукеркових фарб. Брати клянуться перед військовим походом і йдуть на смерть. Двоє з них загинуть, родина буде зруйнована, а криваві події стануть буденністю. Смерті ще немає. Пізніше два брати з трьох загинуть і буде серія картин. Однак смерть вже відчувається в суворих фарбах і урочисто пригніченому настрої твору. Таким чином, передреволюційне десятиліття творчість Жака-Луї Девіда стає лише складовою частиною нового загальнофранцузького стилю. Однак його велетенська обдарованість виділяла його серед інших.
Він, як і найчутливіші митці доби, рішуче відмовився від стилістики тендітного рококо, формуючи нові можливості в іншому стилі і загалом в мистецтві, давши поштовх розвитку і розв'язанню мистецьких проблем майбутнього 19 століття. Річний пафос картини «Присяга Горації» вводить в оману всіх несвідомих. Що відносить цей твір до революційного класицизму? Тоді як в 1784 році ніякої революції не було і ще не могло бути. Більше того, картина створена на замовлення короля Франції Людовіка XVI і мала прикрасити зал одного з королівських палаців в Шуазі, увійшовши до королівських колекцій того палацу. Людовік XVI не був і не міг бути ні діячем революції, ні прихильником стилю революційного класицизму. Сюжет картини був схвалений державними посадовцями, владою країни, тобто перейшов цензуру і входив в серію картин з парадоксально на нинішні смаки назвою «Добрі вчинки королів». Попри це, саме ця картина отримала визнання Наполеона, а митець, який її намалював, став провідним митцем його революції. Та знищення минулих надбань монархії. Праця Наполеона у своєму кабінеті 1812 року оліє на полотні. Вже у майбутньому Давид доводить прихильність імператору, створюючи вишукану пропаганду Французької імперії. У 1760 році народилося покоління архітекторів, художників, інженерів, яке утворило головні засади майбутнього виникнення та розвитку стилю імперії. Під час свого навчання вони вбачали кризу у мистецтві за часів Людовика XVI. Вже тоді всі готувались до майбутніх рішучих дій. Уроки, які отримало нове покоління революцію, не минуло задарма. Виникла чіткість форми та обов'язкове наповнення змістом. Пафос був складовою творчого процесу. Після воєнних походів у Єгипет, Венецію, Голландію стрімко з'являлись нові ознаки стилю, орнаменти та іерогліфи. Написи, що пояснювали зміст леви, остаточно формувався агітаційний живопис, який великою мірою вже був присутній. За тих часів розуміння мистецтва стає необхідною умовою свідомого громадянина. Креслити та малювати повинен був кожний учень школи. Заклики нової імперії повинні були доноситись через мистецтво у всіх її куточках. «Помираючий лев» – скульптурна композиція, створена починаючи з 1018 року до 1821. Автор – Альберт Бертель Торвальдсен. Данія – Копенгаген. Народився 1770 року, а помер 1844. Скульптурна композиція присвячена мужності швейцарських гвардійців, які померли під час штурму палацу Тюйлері 10 серпня 1792 року. Алегорична композиція виконана у стилі ампір, представляє собою рельєф, який утворено у скельному виступі поперед овальним озером. На момент створення це був закинутий кар'єр, де видобували каміння для розбудови міста. 9-метровий образ довжиною 13 метрів та висотою 6 метрів – лев, що помирає. Його голова лежить на правій стороні, де також розташовано щит, лілію та спис. Образ тварини настільки виразний, що зображає майже людські емоції внаслідок поранення списом у ліву частину його тіла. Над барельєфом створено напис латиною «Helvetorium fidei ac virtuti» – «Вірності та відвазі швейцарців». Нижче напис 760/350 відповідно до кількості померлих та залишених жити воїнів, а також імена усіх, хто помер. Ці роки революції та після неї у Франції кожен переживав по-різному. Канова, Іполіто, Сіндемонте, Італія, Венеція. Скульптор, який працював у Римі, роки його життя від 1757 до 1822 були насичені замовленнями.
та нагородами його особистості. Він був митцем потрібного гатунку та схваленим новою владою, втім, як більшість активних молодих митців цього віку, його виокремлював характер та вдача. Завдяки чому йому вдалося взяти під контроль більш ніж половину влади мистецтва в імперії. Він неодноразово був президентом Академії мистецтв, був головуючим з охорони історичних пам'яток мистецтва Ватикану, став головою спілки пенсіонерів мистецтва. Він мав вплив на рішення стосовно багатьох головних завдань вирішення архітектури міст імперії, реставрацію музеїв, археологічних досліджень. Врешті-решт він був головуючим спілки віртуози Пантеону, а одним з найвизначніших шедеврів його праці вважається Паоліна Боргезьє у образі Венери-переможиці, початок праці 1805 року та закінчення 1808. Для виконання цієї скульптури йому позувала Марі Полет Бонапарт, друга сестра імператора. Вона була найпривабливішою з усіх сестер Наполеона. У Канове її образ викликав асоціації з Венерою. Після створення цієї скульптури було поширеним порівняння жінок з Венерою, і теза стала дуже модною в ті часи. Вона казала, що я ніколи не хотіла бути нею, однак часом я буваю кращою за неї, і це правда. Менш визначеним, однак шанованим, вважали Антуана Дені Шоде. Народився у Франції, Париж, 1863 року та помер 1810. Він став головою інституту та професором мистецтв. До його творчості добре відносилась уся родина Бонапартів. У його праці можна побачити вплив Канове у праці «Амур» та «Кіпарис». Саме він виконав бронзову статую Наполеона у Тозі на завершення колони Великої армії, початок праці 1808 року та закінчення 1810. Образ імператора викликав увагу більшості майстрів. Франсу Фредерік Лемо народився 1771 року та помер 1827. Париж, Франція, виконав статую Наполеон Тріумфатор, вироблена з позолоченого свинцю. За планом, вона була виготовлена для Тріумфальної арки на Майдані Каруазель. Франція, Париж, початок виконання 1806 року та закінчення 1808. За проєктом двох архітекторів, Шарля Персіє, який народився у Франції, Париж 1764 року та помер 1838 року, та П'є Франсуа Леонар Понтуаза, Франція, Париж, народився 1862 року та помер 1853. Рельєфи Колодіона зображають Пресбурзький мир, тріумфальний в'їзд Наполеону до Мюнхену та у Відень, Аустерліцьку битву, конгрес у Тілізіте та підкорення Ульма. Арка декорована геральдичними відзнаками Італійського королівства та Французької імперії. Неймовірною ознакою ампіру повинна була стати архітектурна пам'ятка мистецтва фонтани площі Бастилії. Її макет почали створювати 1808 року, а завершили 1810, де за планом мала бути розташована неймовірно велика скульптура слона. Виконана за римською технікою скульптура вже була затверджена. За проєктом скульптора та архітектора Жан-Антуана Алавуана, Франція, Париж, що народився 1778 року та помер 1834 року. Виконання все ще було у планах міста до 1846 року. Цей проєкт фонтану був настільки дивовижним та коштовним, що ще довго залишався в думках та згадувався у опису твору «Знедолені» Віктора Гюго. Однак його виконання так і не наважилися розпочати майбутні правителі імперії. Проєкт залишився лише у макеті. Цікавими обрисами ампіру набуло місце, яке ще у 10 столітті нормани, які грабували поселення і міста вздовж річки Сени, звозили свою здобич. Звідки воно отримало свою назву до нашого часу – Мальмезон, яке перекладається як «поганий будинок». Тим не менш, офіційно вперше назва «Маладомус» з'являється в джерелах у 1244 році. Сеньоральний маєток «Ла Мальмезон» згадується в 14 столітті.
У 1390 році цю землю купує сержант армії короля Карла VI Гійом Гуде. І аж до 1763 року маєток перебуває у власності родини Далерн, Прао та Барантом. Саме палац Мальмезон почали споруджувати у 1610 році і добудували аж у 1686. З 1737 року палац здається в оренду заможніми фінансистами, які приймають в Мальмезоні вишукане товариство. У 1763 році його купує син канцлера де Агессо, а в 1771 – багатий банкір Жан-Жак Лекуто Дюмале. Родина банкіра трохи розширила крила будинку, що виходять у сади. Мадам Дюмале влаштувала в Мальмезоні літературний салон, який відвідували абат Деліль, мадам Віже Лебарен, філософ-просвітитель Мальхіор Грім і письменник Бернарде Сен-П'єр. Характерною складовою інтер'єрів палацу у часи, коли він став власністю нового імператора після повалення заможних верств населення в часи революції, є використання значної кількості тканин. Виокремлюється зала для прийомів поважних гостей, яка стилізована під войовничі шатер. Дизайн інтер'єрів у новому палаці Мальмезон виконували архітектори Шарль Персьє та також П'єр Франсуа Леонар Понтуаз, приділяючи значну увагу розташуванню об'єктів у просторі та узгоджуючи це розташування з загальною композицією простору. Архітектори зазначали, що меблі обов'язково наділяють простір певним характером, виокремлюючи декорацію приміщень такою, яка утворює певну лінійність. Саме тоді меблі у просторі отримують підкреслену просторовість, сповнену архітектурою і їх образу на цьому тлі. Архітектори працювали винятково за замовленнями влади, отже їх напрям залежав від побажань влади та її величі. Виконуючи простір, вони також орієнтувались на зображення античних предметів оздоблення інтер'єру Етрурії та Єгипту. Адже архітектори часто відвідували щойно завойовані місця, де мали завдання накопичувати творчі здобутки цих народів. Саме таким чином на початку формування до стилю додано етрурську культуру та єгипетську стилізацію. Ще одним важливим елементом затвердження стилю було розповсюдження різноманітних зображальних таблиць та ескізів, новостворених об'єктів меблювання та оздоблення простору, чого не поширювали за минулих часів. Це свідчило про універсальність та мобільність нового стилю. Суспільство швидко почало поглинати його художній потенціал. Від отриманого натхнення все частіше з'являлись декоративні елементи у формі сфінкса. Отримали поширення каріатиди по формі жіночих образів у вигляді мумій. В той же час їх поєднували з елементами воєнних атрибутів. Дане підґрунтя дозволило створити складну систему символічних іконографічних форм, до яких додавали елементи влади Французької імперії, образи імператора, його штандарт, літера «Н», стилізація бджоли. У виготовленні меблів напрямок ампіру більше за всіх опанувала родина меблярів Жоржа Жакоба. Франція, Париж. Народився 1739 року та помер 1814. Він заснував мануфактуру Жакоб де Мальте і К, яка займалась винятковим виготовленням меблів ампіру. Характерним було використання форми стільців за прикладом часів Римської імперії з вигнутими кінчиками назовні. Крісла загально мали образ тронів, тому в їх оздобленні використовували образи птахів, баранів, левів. Загалом значним було використання диванів вздовж усієї стіни приміщення, попри це були і невеликі для 2-3 людей. Усі меблі утворювали з коштовної деревини, не створюючи внутрішніх пустот елементів, завдяки чому багато меблювання дійшло до нашого часу. Розповсюдженими стало використання маленьких столів для чаю або вина, великі ліжка, що подекуди мали досить монументальний вигляд. У їх оздобленні залучали метафоричні образи, гармати, ядра, колони та пілястри. Виразним проявом стилю набуло ліжко по формі єгипетського човна. У вбиральнях розташовували великі дзеркала на двох великих підставках, які мали назву псіше.
були і такі, які, звичайно, розташовували на будуарному столі. Кабінет оздоблювали великим виразним столом з місцем для паперів. Це було певною ознакою просвітництва багатьох ланок населення країни. Почали з'являтись такі зразки меблів, як бюро. Бібліотеки створювали таким чином, щоб завершувати їх ошатним карнизом. Меблі утворювали закінчений образ і в той же час мали змогу доповнювати одне одного завдяки матеріалу або формі. Фактурі, що траплялося раніше лише у владних верств населення. Переважна більшість меблів, виготовлених з звичайної деревини, фарбувалась білим кольором, з оздобленням синіми та червоними тканинами з яскравими візерунками. Додатково меблі оздоблювали металевими прикрасами позолота, мідь, бронза та латунь у вигляді пакелів, лір, рогів добробуту, вінки, розети, гірлянди, мабукрані, листки аканту, маски, образи дельфінів, павищів, орлів, щитів, списів, мечів, жертовних алтарів, колчані зі стрілами та луками. Також не греб було використовувати алегорії цих речей, що давало змогу бачити ознаки поглинутих націй у побутовому житті. Таке оздоблення певною мірою психологічно впливає на людину, підсвідомо утворюючи дійсність переможця, завойовника, володаря народів. Згадуючи про стан текстилю імперії після революції, мало хто переймався за справи міста Ліон, не кажучи вже про його мануфактури з виготовлення шовку. Однак з часом вони знову знадобились і новій владі. Цього разу їх не використовували для суцільного оздоблення стін. Їх візерунки використовували як орнаментальне обрамлення кімнати або колон. Поширюються алебастрові вази з різьбленими міфологічними зображеннями, малі столи на трьохніжках, курульські крісла. Кушетки. Ці об'єкти інтер'єру дуже часто оздоблювали зображеннями орлів, сфінксів, грифонів. Червона деревина починає використовуватись у побуті звичайних громадян. Меблі, які з неї виготовлялись, оздоблюються позолотою, лірами, медузінами, образами глеїв та баранів. Ампір, як силі, виявив чудові властивості до свого легкого образу формотворення. Тому географія розповсюдження в ті часи була досить значною. Його виявлення можна було побачити у віддалених куточках світу. В ті часи вже існувало розуміння моди Парижа, багато в чому завдячуючи ілюстраціям паперового видання «Костюме Парізьєн», що було одним з перших проявів масової творчості, яке впливало на смаки суспільства не тільки у Франції, а далеко за її межами. Попри присутність певної монотонності, у стилі виявлено арабеск, підкреслене поєднання білого та золотого. У деяких проявах ампіру форма натякає на прихований зміст, який оточує маси, прості кубоподібні будівлі, доричний ордер, масивні арки, особлива увага садам, майже монументальні меблі та орнамент, що додає вишиканості. Ампір добре увібрав в себе розпис стінок, акцентованим орнаментом у сухій манері панно у використанні гравюр. На такому тлі може здаватись занадто значним використання гармат, сфінксів, лір, списів, грифонів, шабель, меблях та декоруванні. Визначним творцем декоративних елементів у стилі ампір став П'єр Філіп Томіра, Франція, Париж. Народився 1751 року та помер 1843. Його декорування, яке домінує над простором, присутня розповідь світу імперії і її головні засади. Людина невимушено сповнюється відчуттям своєї важливості та необхідності. Поліхромність білого та золотого є тлом нового стилю. Вони являють собою чистоту влади, яка синім та червоним кольором акцентує на важливих тезах імперії. Інші кольори втрачають свою насиченість. У такому поєднанні сірий, зелений та брунатний лише доповнюють їх. За допомогою використання таких поєднань у кольорі та матеріалах у певному розумінні виникає відчуття храму у своєму повсякденному житті. На засадах ампіру. У приміщеннях для гостів стіна є виявлено підкреслено паскою. Великі дзеркала, які розташовані у величних залах, не створювали відчуття свого домінування, на відміну від минулих дзеркал барокового стилю.
Дзеркала Ампіро потрібні були для відображення людей у миттєвому їх перетворенні на портрети, створені митцем. Дзеркала великого розміру також розташовували над каміном з масивною мармуровою дошкою, де вже знаходився годинник та ваза. Камін все рідше використовували для обігріву, однак він все ще мав властивості символу. Його оздоблення декоративними елементами виокремлювало його у приміщенні. Стиль досі добре себе виявляв у оздобленні урочистих танцювальних залів, де можна було виявляти свою прихильність до модного одягу, який також мав характерні ознаки ампіру. І певною мірою людина навіть доповнювала інтер'єр. У приміщеннях бібліотек ставало звичним використовувати килими білість синім орнаментом, а вікна, якщо оздоблювали текстилем, то виконували це досить урочисто. Тлом для текстилю були великі шафи, книжок до підстелю з витонченим склом та тонким накладним орнаментом. Подекуди навіть книги отримали винятковий дизайн, папірно-синій відтінок, а слова були чіткими та виразними завдяки новим винаходам тих часів у книговидавництві. Книги переплітали шкірою свині, яку фарбували лаком, що мав червоний колір, назву та плетіння робили металевою ниткою. Приміщення, які поєднували собі важливість та статок, утворювали монотонність, арабеск, масивність. У ті часи у виникаючих масових виданнях з'являлися статті, які давали поради по оздобленню інтер'єрів у стилі імперії всім верствам населення. Замість мармуру використовували гіпс або штучний мармур. Живопис замінювали друкованим папером. Різьблення на деревині змінювали картоном. Використовували скло у оздобленні освітлення, залізо та лак. Гризаль, накладний орнамент, розписи стін. З'являлись нові технологічні винаходи у створенні паперових шпале, які почали виробляти за допомогою печатних механізмів на відміну від ручної праці у роки бароко. На такому фоні використовували декоративні елементи у вигляді годинників, канделябрів, монументальних ваз, обелісків або скульптурних образів значних архітектурних елементів інших держав. Виготовлене освітлення було схоже на перші археологічні знахідки у Геркуланумі та Помпеях, образи богинь, перемоги або слави. Єгипетської зіди підтримували свічки, вони стояли на цоколі або на кулі, який мав символічне значення землі. Використовували образи левів, баранів, дельфінів, які між собою утворювали виразні образи перемоги, поєднуючись зі зброєю. Загалом митці утворювали освітлення, яке мало вигляд самостійного об'єкту інтер'єру, у зріст людини з великою кількістю декору та елементів освітлення. Ампір як стиль був організований подібно до самої імперії, його структура єдина. Тут сформовано всі ланки існування митців у кожному з його проявів. До визначних архітектурних творів ампіру належить Театро ді Сан Карло, Італія, Неаполь. Побудований на місці іншого театру у 1737 році, однак потім після нищівної пожежі перебудований. З 1810 року до 1816 року. Архітектором проєкту був Антоніо Ніколіні. Італія, Тоскана, народився 1772 року та помер 1850. Він був створений по формі флорентійського палацу з винятковим аттиком та розвантаженим фронтоном, який оздоблено рельєфом та скульптурною групою, що змінювалась з плином часу. Особливо виразно була побудована церква Сан-Франческо ді Паоло 1816 року, Італія, Неаполь. Архітектор проєкту П'єтро Б'янкі народився в Італії, Неаполь, 1787 року та помер 1849. У створенні цього проєкту архітектор використав цікаве поєднання грецького пантеону та класичної колонади Берніні, оздоблюючи споруду стриманим орнаментом. В архітектурних проєктах можна побачити, що цей стиль не приховує своєї штучної появи. Ампір завоював Європу швидше самого імператора, який хотів того ж самого, однак зазнав невдачі. Попри це, стиль, який утворився за його часів, почав існувати своїм життям і мати нове утворення у інших країнах континенту Європи.